Ой, та не дай Бог. Не дай Бог таке. Страшно. У місті Первомайськ люди не на жарт налякані. В одному з приватних домоволодінь майже добу чоловік знущався над 19-річною дівчиною. Вирватися на волю їй вдалося лише під ранок, коли збочинець нарешті випустив її зі свого лігва. Підозрюваному 54 роки. Раніше неодноразово судимий за аналогічні злочини. У двох випадках у нього були непотерпілі, несовершеннолітні дівчата до 17 років. Того ранку дівчина прямувала на залізничну станцію. На половину шляху вирішила завернути до лісосмуги, аби зробити декілька фотографій краєвиду. Саме тут на неї і напав збочинець. Зв'язав руки і накинув на очі ганчірку. Погрозами змусив мовчки слідувати за ним. Привів у якесь приміщення і там декілька разів зґвалтував. Руку порізав ножом, погрожував, і вона боялася казати супровід. Вона була постійно зв'язана, була мотузкою. Він їй погрожував ножем самодільним. Близько четвертої години ранку, вдосталь задовольнивши свої збочені потреби, чоловік вивів нещасну із зав'язаними очима з будинку і відвів на залізничну станцію. Там посадив на потяг і звелів їхати до Харкова. Але студентка, проїхавши одну станцію, пересіла на інший потяг і повернулася додому. Та разом із матір'ю попрямувала до поліції. Дівчинка хороша, дівчинка учиться в Харкові, дівчинка домашня, вона ніде не ходить. Страшно, дуже страшно. Я б таких уродів упіймала б, відрізала і ходи. На підозрюваного правоохоронці вийшли за кілька годин. Він одразу в усьому зізнався, проте злочином свій вчинок не вважає. То я не отрицаю, що вже я робив це. Зла як такого не було. І слово було здержано, що вона все уйде, а вона ушла. Що я знаходжусь тут, я сожалею. Але те, що я робив, що ж я сожалею, можу. Це про мене звичайно. На час досудового розслідування чоловік перебуватиме під арештом. Такий запобіжний захід йому обрав суд. Поки що за зґвалтування йому світить до 5 років позбавлення волі. Але якщо обвинувачення доведе, що свою жертву він утримував силоміць, строк буде набагато більшим. Лана Семенова, медіагрупа «Об'єктив».